сьогодні ми у Слов'янську відновлюємо історичну правду про бій під Семенівкою, який відбувся тут у 2014 році. В цьому питанні нас підтримало Міністерство інформаційної політики, завдяки чому ми змогли розпочати оцей знімальний процес. В спілкуванні наші інтереси в екранізації та героїзації української армії співпали, і тому ми вирішили, що Україні наразі необхідно героїзувати національного воїна, обличчя армії і говорити про перемоги, яких багато і які були спільними зусиллями досягнуті. І тому ми запустили такий цикл документальних реконструкцій, я би навіть сказав. Люди, які приймають участь в зйомці цього фільму, вони бачили війну на свої очі. Це люди, які приймали участь в багатьох бойових операціях і в бойовій операції в Семенівці в тому числі. Тут, на мою думку, відбулось перше реальне бойове зіткнення підрозділів Національної гвардії України, взагалі Збройних сил України, з моменту отримання незалежності в реальній бойовій обстановці ще й на своїй території. Було прийнято рішення знімати не десь на полігоні, знімати не десь під Києвом, знімати саме на місцях бою. З цього приводу ми перекривали реальні дороги, реальний переїзд Семенівки, де стався бій. Задіяли максимально реальні речі для того, щоб все відбулося. З нами працювали на майданчику піротехніки, каскадери. Ми відшукали костюми сепаратистів, нарядили в георгіївські стрічки, підібрали шеврони для того, щоб і ворог виглядав правдоподібно, не тільки на зверті. Але Семенівка для мене це такий один, ну, особливий, будемо так говорити, бій, тому що я особисто, як офіцер, я зрозумів, що це вже є справжня війна, що це не іграшки. Це був перший бій, коли взаємодіяв між собою український спецназ і міг себе так показати, що після цього про український спецназ заговорили в світі. Грати ролі, якби я не відчуваю якогось там фізичного, емоціонального навантаження. Єдине, що можу сказати, що у фільмі просто є одне, що ти знаєш 100%, ти залишишся живим, всі твої люди залишаться живими, і ввечері ви можете сісти і обговорити якісь моменти там цього фільму. Зняття такого фільму, я думаю, це корисно вплине на не тільки на тих людей, які в ньому участвували, просто згадає і дасть людям передати, що тут відбулося в 2014 році, 5 травня. Прем'єра фільму станеться восени цього року. Ми маємо показати перший варіант фільму, змонтований через місяць. Може, будуть іще поправки від реальних учасників подій. І протягом 2 місяців фільм вийде на екрани України, і ми будемо старатися, щоб і побачив, і закордонний глядач цю картину. Стоп! Хорошо, було красиво, все.